Розпочинаємо зі статистики. Упродовж останніх днів на Донеччині ще 21 людина померла від коронавірусної хвороби. За минулу добу, 13 грудня, лабораторії повідомили про 262 хворих. Найбільше випадків – 93 у Маріупольській ОТГ, 34 у Краматорській, 21 у Волноваській, 15 у Костянтинівській, 14 у Мар'їнській, по 10 у Бахмутській, Мангушській і Мирнинській ОТГ. Загалом з початку епідемії COVID-19 на Донеччині діагностовано у 29 660 осіб, 19 263 пацієнти одужали.